Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю нарешті гравців на фінальній останній грі шкільного сезону, коли ми нарешті дізнаємось переможця, дізнаємось, кому наша суддя Юля Юськів вручить цей чудовий цьогосезонний кубок. Команди вам знайомі, ви пам'ятаєте, за які заслуги вони тут опинилися. Це команди покоління Z і команда Вихід. Обидві команди, як ми бачили, як ми вже бачили, дуже сильні. Обидві команди розуміють, що від них вимагається. Обидві команди точно знають, що прозвучить 7 запитань, на кожне з яких у вас буде 1 хвилина на роздуми. Команда, яка вирішує, що має правильну відповідь, тисне на дзвоник, який знаходиться на столі. На цьому час вичерпується для обох команд. Першою відповідає команда, котра не тиснула на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить, я даю підказку і ще 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить, і після цього я даю ще одну підказку та ще 20 секунд. Нічиї тут уже не буде. Хтось повинен перемогти і хтось повинен, ну, скажімо так, зайняти друге місце. Якщо заперечень немає, а їх бути не може, бо ви вже сюди прийшли, переходимо до першого запитання. Це слово походить від назви іспанської фірми «Єдність», котра першою опанувала серійне виробництво нового типу сидінь. Напишіть це слово. Час. Є версія команди «Вихід». Прошу, покоління Z. Дитячі крісла. Дитячі крісла. Приймається версія. Юніон. Юніон. Команда «Вихід» правильно вловила корінь, з якого походить оте слово «єдність». Іспанську хтось знає в команді? Ні. Ну, взагалі, іспанську хтось знає на обидві команди? Ну от, можете позгадувати там, як називаються деякі американські мексиканські міста, типу там Лос-Анджелес і так далі, от з такими Лос-Колорадос і так далі, з такими закінченнями. Це може вам допомогти в наступні 30 секунд. Час. Юніос. Є версія команди «Вихід». Прошу, покоління Z. Юніос. Юніос, так? Приймається, як? Юнітос. Юнітас. На честь. Юніос? Юнітос. Юнітос. Ну, ви, я все одно зарахую це як правильну відповідь. Правильно іспанською буде юнітас, на честь цього слова, яке називається єдність, назвали унітаз. Дуже невлучно, як на мене. Йдеться скоріше про усамітнення, а не про єдність. Але фактично це правильна відповідь. Вітаю команду «Вихід» з тим, що вони відкрили рахунок. Запитання номер 2. Ілон Маск навчився програмувати в дитинстві. Зараз його маєток оцінюють в 4,5 мільярди доларів. Він холостяк і багато жертвує на розвиток освіти і охорони здоров'я. Яка людина часто згадується в статті журналу «Тайм» про Ілона Маска? Час. Трамс. І є версія у команди «Вихід». Прошу. Його мама. Його мама. Приймається версія. Граймс. Хто це? Це його подруга. Добре, домовились.
не його мама і не його подруга дівчина. А давайте прослухаємо ще раз, через що взагалі з'явила, яка інформація ще є в цій статті Times. Там є інформація про те, що він навчився програмувати ще в дитинстві, зараз має 4,5 мільярди доларів, холостяк і багато жертвує на розвиток освіти і охорони здоров'я. То яка ще людина не раз згадується у цій статті? Час. І є версія команди «Вихід». Це буде короткий фінал, судячи з усього. Прошу, команда покоління «Зайва». Мати Тереза. Мати Тереза. Приймає. Ну, не мати, так мати Тереза. Приймається версія. Білл Гейтс. Білл Гейтс. Ну, це уже ближче, ніж його дівчина, але ні, все ще ні. Давайте так. І, ну, просто тут знову та ситуація, коли я можу дати вам підказку, тільки сказавши відповідь. Давайте прослухаємо ще раз цей перелік. А ви думайте, як можна скоротити все те, що я про нього кажу. Отже, він навчився програмувати ще в дитинстві. Тобто він хто? Зараз його маєток 4,5 мільярди. Тобто він хто? Він холостяк. І багато жертвує на розвиток охорони здоров'я і освіти. Цих чотирьох характеристик, кожну з яких можна записати одним словом, вам вистачить в наступні 20 секунд. Час. Годинником. Годинником. І це. Фудзеркінт, благодійник, багатій, холостяк. Так. Меценат. Ні, це, як знаєте, це залізні люди. Ніхто тут без цього костюму. Це і не знаєте. І прошу команду покоління. Прошу команду «Вихід» відповісти на це запитання. А ми думаємо, що це Тоні Старк. Тоні Старк, приймається версія, як гадаєте ви? Стів Джобс. Стів Джобс. Ну, давайте пройдемося ще раз по цьому переліку, який у нас був. Навчився програмувати в дитинстві, має 4,5 мільярди, холостяк, жертвує на різні доброчинні проєкти. Якщо казати коротко, геній, мільярдер, плейбой, філантроп. І яка людина згадується у цій статті? Звісно ж, залізна людина. Залізна людина або Тоні Старк – правильна відповідь. Вітаю команду «Вихід» із цим. Я так розумію, неочікувано правильна відповідь для вас. Молодці, що й казати. Ну і переходимо до запитання номер 3. Герой ісландської саги Рагнар Лодброк пообіцяв одній дівчині одружитися з нею, якщо вона прийде до нього не гола і не одягнена, не сита і не голодна, не сама і не в товаристві. В підсумку, дівчина прийшла до нього закутана в рибацьку сіть з собакою і цим у руках. А чим це стало в 1976 році? Час. Є версія команди «Вихід». Прошу, покоління Z. Вона взяла яблуко. Прошу? Вона тримала яблуко. Яблуко. А, питання було не в цьому, але гаразд. Ваша версія. А вона в кошику принесла їжу для собаки. Питання було не про це. Я повторюю питання, перш ніж дати вам ще 30 секунд. Вона з'явилася до нього з собакою і з цим у руках. Я, власне, не питаю вас, що таке це, бо припускаю, що хтось міг бачити цей серіал «Вікінги» і пам'ятати цей епізод. Очевидно, команда пам'ятає цей епізод. Питання було, чим воно стало в 1976 році. 30 секунд. Він дуже популярний. Стоп, Іван, коли був
Наша кота. Ні. Вона типа обична собака. Є версія команди покоління Z. Прошу вихід. Це тренд. Прошу. Це Apple, компанія. Компанія Apple з цього взяла. Це було яблуко, і вона взяла з цього свою як назву. Логотип. Приймається. Надкушене яблуко, отак. Талісманом Олімпійських ігор. Дуже дивно, тому що ви спочатку, власне, сказали правильно, з чим вона прийшла. Вона прийшла до нього з надкушеним яблуком в руках. І в 1976 році надкушене яблуко стало логотипом Apple. Це правильна відповідь. Запитання номер 4. Поки що у нас який рахунок? 3-0. Рахунок 3-0, запитання номер 4. В давнину китайці перед святковою трапезою приносили жертву Цюсяню. Богу, який, якщо його не задобрити, може зробити певне чудо. Опишіть це чудо 4 словами. Час. Окей, якщо його не задобрити, він може зробити таке чудо. Скоріше, це якесь чудо негативне, якщо він трапезу не задобрити, то і типа. І є версія команди покоління Z. Прошу вас. Повінь через річку Хуанхе. Ще раз. Повінь через річку Хуанхе. Через повінь через річку, ви впевнені? Значить, річка Хуанхе виходить з... Добре, я зрозумів. Він розвалить велику китайську стіну. Так, 4 слова, в принципі. По формі ви вклалися. Але слово «чудо» я тут сказав не просто так. Цьому богові жертви приносять саме перед святковою трапезою, бо інакше бог може розізлитися і зіпсувати, по суті, всім трапезу, здійснивши певне чудо. Хоча, якщо ви читали Новий Завіт, то цю дію ви, скоріше, назвали б античудом. Час. І є версія команди покоління Z. Очевидно, тут на античудесах знаються. Прошу. Він міг отруїти їжу святкову. Отруїти святкову їжу. Він міг. Або 3, або 5 слів. Вибачайте. Прошу. Покоління Z. Він перетворить вино на воду. Він перетворить вино на воду і зіпсує всім застілля. Абсолютно правильна відповідь. Вітаю команду покоління Z. З відкритим рахунком 3-1. Латинське слово «розалія» означає «свято троянд», а в нашій мові воно має значення язичницьке свято кінця весни та ігрища у це свято. І звідси походить назва відомих усім істот. А як вони називаються? Час. Є версія команди «Вихід». Прошу, покоління Z. Ці істоти – мавки. Мавки. Приймається версія. Ми думаємо, що це русалки. На камеру ще раз. Ми думаємо, що це русалки. Русалки. Від латинського слова «розалія» або «дієс рози» походить наше свято русалій, трошки адаптоване, і, відповідно, істоти, які ходять цей день – русалки. Як не дивно, не язичницьке поняття, а уже доволі пізньохристиянське принесене з Римської імперії. Отака от штука. Правильну відповідь ви даєте, звичайно, рахунок 4-1. Запитання номер 6. Всього їх 10. І найбільший, більший за найменшого, рівно в 4 рази. Займають вони рівно 5-ту частину території. 20 зі 100. При спробі їх знищити можливі 3 відповіді. Назвіть будь-яку з цих відповідей. Час. При спробі знищити ці речі, можливі тільки 3 відповіді. Як якщо може статися точно материки, я впевнений. Їх 10. Кінець світу.
Є версія у команди «Вихід». Прошу. Покоління «Зерет». Пірати нападуть. Ну, треба назвати будь-яку відповідь, яку можна отримати при спробі їх знищити. Ну, якщо знищити їх, то пірати можуть напасти на вас. Добре, гаразд. Як гадаєте ви? А ми думаємо, що це кінець світу якесь так. Ну, при спробі знищити, ти отримуєш відповідь «кінець світу». Тобто краще не чіпати, очевидно. Ні, річ не в цьому. У когось із вас є аркуш в клітинку на столі? В обох команд є? Ні. У вас нема аркуша в клітинку? Дайте, будь ласка, команді аркуш в клітинку. Ну, можна замисати. Буде у вас аркуш в клітинку, розслабтесь. Прошу. Ну, я за вас дуже радий, маєте тепер аркуш в клітинку, тому що команда покоління Z теж має мати ту саму підказку, що й ви. І подумайте, навіщо їм щойно був аркуш в клітинку. 30 секунд. І є версія у команди «Вихід». Прошу, покоління Z. Наймо попав і вбив. Приймається. Як гадаєте ви? Завранив і вбив. Так, йдеться про правила морського бою. Найбільший корабель чотирипалубний, найменший однопалубний. Сумарно вони займають 20 клітинок зі 100 на ігровому полі. Вітаю команду «Вихід». Тепер у вас є листочок в клітинку. Запитання номер 7. Останнє. Макс Відбі створив декоративний стенд із багатьма квадратними чарунками. У кількох чарунках крайнього правого ряду горять лампи різних кольорів. А відтворіть, будь ласка, підпис верхньої лівої чарунки. От вам іще раз згодиться листочок у клітинку. Відділення. Прошу команду «Вихід» озвучити свою версію. Ми думаємо, що це слово «світло». Світло. Приймається версія. Тут сидів людина-павук. Тут сидів людина-павук. Прикольна версія. Ну, ви собі це якось уже візуалізували. Тобто там умовна таблиця. В крайньому правому ряду у вас горять вгорі лампи кількох різних кольорів. І я вам можу підказати ще, що там було. Підпис під верхньою правою чарункою ми з вами, носії української мови, могли б випадково переплутати із заперечною часткою. 30 секунд. Може бути граніт, але ні. Коротше, твій зняти. Є версія покоління Z. Прошу, вихід. Ми думаємо, що це прототип. Прототип. Це був підпис під лівою верхньою чарункою, так? Так, кажи. Добре. Як гадаєте ви? На нашу думку, цей підпис складався з двох букв? Ні. А який підпис мав би бути в правому верхньому кутку тоді? Ну, дивіться, я вам щойно в підкасті сказав, що ми з вами могли б переплутати підпис над правою верхньою чарункою з заперечною часткою. За вашим столом точно прозвучала інформація про те, що заперечна частка не в українській мові. Команда покоління Z, ви про це знаєте? Ви знаєте, що ви зрозуміли, що йшлося про частку не, правильно? А тепер, будь ласка, обидві команди. По-перше, зробіть те, що я про команди. Ми не обговорюємо поки що нічого. Зробіть те, що я просив. Намалюйте собі цю таблицю умовно, де в правому ряду у вас горять лампи різного кольору, і права верхня лампа у вас підписана словом «не».
А тоді дуже уважно подивіться на це слово «не» і за 20 секунд спробуйте здогадатись, як була підписана ліва верхня чарунка. Час. Є версія покоління Z. Прямо відразу. Гаразд. Вихід. Прошу. Гідроген. Гідроген. Приймається версія, як гадає. Гелій, перепрошую. Гелій. Приймається версія. Теж гелій. Теж гелій? Теж. Як позначається гелій в періодичній системі? HE. То, ймовірно, гелій – це другий елемент, все-таки, який був у правому верхньому кутку, а в лівому верхньому кутку був такий гідроген, він же водень, який позначається суто літерою H. Немає правильної відповіді, тому що перемудрували, і це ні на що, в принципі, особливо і не вплинуло, тому що з рахунком 5-2, незалежно від результату останнього запитання, у фіналі цієї шкільної ліги перемагає команда «Вихід». Український ліцей номер 1. Я з превеликою радістю повідомляю, що цей шкільний сезон закінчено. Ми відіграли всі ігри і зараз чекаємо наступного. А перемогу в ньому і наш кубок здобуває команда Українського ліцею номер 1 «Вихід». Оплески. Я дякую всім за те, що ви були з нами в цьому сезоні, ймовірно, не в першому, за те, що не покидаєте нас і дивитесь нас далі. Ми продовжуємо грати, зустрінемось з вами в дорослій лізі уже зовсім скоро. До нових зустрічей!